Дніпровський супутник передав першу інформацію з навколоземної орбіти. Ракету Falcon 9 з українським космічним апаратом на борту запустили із миса Канаверал в США ввечері 13 грудня. Він один із 105, які ракета доставила у космос. Січ-2-30 – перший український супутник, запущений за останні 10 років. Його виготовили на КБ «Південне», і він – частина місії компанії SpaceX. Подробиці далі в Олександра Тущенка. Запалювання головного двигуна, є контакт підйому. Ракета «Falcon» стартувала з мису Канаверал о 17.15 за київським часом. І вже о 18.50 на висоті 5000 кілометрів український супутник «Січ-2-30» відділився від ракети-носія. З цього часу він зайняв позицію та почав налаштування. Там є стартове польотне завдання. Він повинен включити бортовий комп'ютер, включити систему енергозабезпечення, розкрити сонячні батареї і виконувати задачі самоналагоджування. Це перший український супутник, який вийшов на орбіту за останнє десятиріччя. Він зібраний з агрегатів та механізмів виключно українського виробництва. Останній із серії «Січ» запустили у 2011 році. Він пропрацював недовго – рік із прогнозованих 5. Потім державного фінансування не було і лише 3 роки тому почалася співпраця з компанією Ілона Маска SpaceX. Коли ми вибирали средства виведення, з учетом і технічних характеристик, з учетом оперативних, необхідної нам для виведення з учетом необхідної технічної підтримки, був встановлений наш вибір, ми встановили іменно на компанії SpaceX, на ракеті-носителі Falcon 9, як на одному з лідерів ринку, як на компанії, на ракеті-носителі, яка представляє найбільш технічно совершенний сервіс виведення космічних апаратів. Аби супутник «Січ-2-30» потрапив на ракету, американці висунули жорсткі умови українським колегам. Було дуже мало часу. Второе. Мы столкнулись с незнакомыми для нас требованиями американской компании с точки зрения жесткости нашей конструкции, с точки зрения прочности нашей конструкции. У них жесткое требование, летная модель спутника должна обязательно пройти прочностные испытания перед тем, как установить на борт ракети «Falcon». Саме випробуваннями й займалися спеціалісти КБ «Південне» останній рік. Кажуть, супутник має пропрацювати щонайменше 3 роки. Радіація та інші фактори з часом зроблять його непридатним для роботи. Це обусловлено параметрами орбіти. Оскільки на нашому спутнику немає двигательної установки, ми в процесі експлуатації не можемо коректувати висоту орбіту. Спутник запускається на висоту 500 кілометрів від ракети «Falcon». И через определенное время он как бы опускается, высота орбиты уменьшается. И по назначению его использовать после этого трудно, поскольку снимки уже не, так сказать, не синхронизируются. Они, съемочная аппаратура настроена на висоту 500 кілометрів, ну плюс-мінус в допуску. Та поки супутник працюватиме, моніторитиме для України використання земель, рослинності, лісів та водних ресурсів, а також ліквідацію наслідків стихійних лих. Окрім цього, «Січ-2-30» передаватиме дані про створення інженерних споруд, а ще переміщення військової техніки та кораблів. Загалом у КБ «Південне» та Держкосмосу амбітні плани. У наступні роки збираються запустити ще 7 супутників. Відповідний законопроєкт знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».